У Луцьку горіли іномарки. 16 лютого ввечері на вулиці Арцеулова у Луцьку загорівся автомобіль Toyota Corolla. Вогонь знищив моторний відсік, автівки, салон, передні колеса і пошкодив задні. Полум'я також перекинулося на Mercedes Vito, який стояв поруч. У нього пошкоджені лакофарбове покриття, передній бампер, праве переднє колесо, пластикові деталі кузова. Ймовірною причиною лиха вогнеборці вважають несправність електричної системи автомобіля.